тепер не вмію пущати так. А ну, присунься трохи. Сюди. Тату. Тат, о. Меню нове. Угу. Меню нове ось так. Що? Коли про тебе не стало? Круто. О, так краще. Значить. Що робиш тут? Це сейв якийсь. Я би це... Давай заново почнемо. Select chapter, new game. Нова гра. Значить, другий Генрі. Схоже, багато часу пройшло, відколи ми працювали над мультиками разом. 30 років. Насправді... Sleep away. Це ніби протекли, якось типу швидко пройшли, чи не так? Якщо творишся в місто, ну, будь ласка, відвідай стару майстерню. Тут є дещо, що я хотів тобі показати. Твій друг... Тримай. Твій друг, Джордж. Угу. Перший розділ. Рухомі картинки. Опачки. А цього, здається, колись тут не було. Чи я просто не замічав? Ясно. Опа. Новеньке щось. Зрозумів, як брати. Вже. Тат, а ми якраз сьогодні вчили букву Ж. Класно. О! Ще я хочу подивитись на туалет. Looks like they knocked out a wall or two after I left. О. Guess it took a few people to replace me. Щось наш стрим там багато. Ну, зачекай секундочку. Ми спробуємо зменшити бітрейт. Це ніби нормально. Я вже можу грати далі. Та-та, Баус. Так, ну я наскільки знаю... О, я спочатку до чорнильної машини, так. Ну стоп, здається, розумітав. Опа, а чо це місце закрите? Не зрозумів. Я не знаю, бачиш, тут є деякі зміни, які відбулися. Ну стоп. А,
This lift could use a few dry cells. Тоді воно відкриється. Так. Зараз мені головне сюди підійти. Так. Вже. Вже. Це якісь батарейки чи що? Я щось пропустив, що це ти збираєш. А, то це спеціальні акумулятори. А от сюди треба їх покласти. Вже? Let's see what you're hiding down there, old friend. Приглядаємо, що там таке. Чорнильної машини. Що ти є достіження взяти всі банки. Так. Я майже дійшов до того місця. Зараз мені треба було... Опа! Я пам'ятаю цей скрімер. Блін, треба було ще світло виключити в кімнаті. Так! Joey, what were you doing? Зараз мені треба вивірити чи... Там так можна піти до картини і натиснути Б, там пише, щось відбудеться. Зараз я тобі покажу, де йти. Короче, я зараз до куди йду. А я вже знаю, де ключ. Походу, я тут дещо зробив. All right, how do I get this to work? Вертаюсь до Бориса. Я знаю, де ключ штат. Опа! Я знаю, хто нас на... хто поставив сюди картонку. Хто? Я не буду казати. Борис? Put this here. Сам? Сам строю вулич. І дуже... бачу. Опа! Зараз я... Може щось мусорці? Ах, ну, так. Да. Не бачу нічого. Короче, все. Так, а пам'ятаєш, коли ми йдемо запускати ті чорнила, то нас лякає картонка Бенді. Та то Семі сам лякає. Серйозно? Так. От хитрун. Так, пам'ятаєш це місце? Ну що, думаєш, що ми якісь перелякані чи що? Та-та-та, це тут якась їдальня. Будь здоров. Дякую. Так! Я знайшов книжку! Добре. Ближче їх треба підійти. Я далеко можу дістати просто. Або дротики стирчать, вдариться. А для чого тобі дротики? Можна кидати вещі трошки. А ні, стоп. Що, всі три зразу? Ні, по одному. Кидай. А може з цим? А, вещі. Бачиш, де ж попало внизу вещі? Не, дві, рівно десь от такого. Кидай, кидай. Ні. Курком. Майже. Отако, кидай. Блін, зависоко. Збирай тепер. Ладно, залишай ті дротики. Я наскільки пам'ятаю, то ця дверка відкрита. Суп є. Бейкон суп. Ну я вже боконовий. Угу. Що тут вище було? Та дві. Ну стоп, вище.
стоп, захоронялка. Я тебя не пропущу. Punching in. Картонтус. Бандустус. Бин-бин-бин-бин. Та ти її тільки що по сходах боком. Так, знаєш, що... А, ні, мені сюди треба. Я вже так зрозумів, хто виключає свіку в цій кімнаті. Саня. Опачки, ти зря я сюди зайшов. О, дивись, вініл знайшов. Погода, не зря ти сюди зайшов. Вінілова платівочка. Це не є зле. Тату, що ти пише? He will set us free. Типу він нас звільнить, чи що? Як я розумію. Куди далі? Оу! Це місія. Оце вже класно. Ага. Таке вже зробили. Во, ось тут показано, які предмети ми маємо знайти. Угу. А! Радіо включи. Я, здається, дещо згадав. Точно! Йдемо до чорненої машини. Там є щось. Та, там щось. Та-та-та. Я пам'ятаю, там в коробці було. Тому ящичку. Так, а тут вже в грі зробили маленькі ящички. Опа, повертаємося. Це ми знайшли? Ну стоп. Це нам що лишилось? Не, меню, напевно, оце. Так, що я ще не знайшов? Чорнила. Ось це і ось це. Я не знаю, правда, що це таке. А, це чорнил. Ага, це лялька Бенді. Та, ти що, забувся, тат? Та тут дрібне таке. Я вже знаю, як виходити. Так. Ну стоп, здається, ця кімната вже має бути відкритою. Ні. Ах, та я і сюди ще пішов. Читати це тобі? Я пам'ятаю, що тут колись було книжка. Ладно, кружка. Oh, раз, два, три, yeah. Оп! Не зря кудись зайшли. Чу, пікнули. Угу. Опа! А пам'ятаєш, тут колись була кнопка? Пам'ятаєш, так? Да-да, а тут була кнопка, тепер кран. Так. Ну зараз... Мені здається, чи кінозавтрок змінився. А здається, цього стільчика не було привернуто. Я не пам'ятаю, що чоловічі ми це з тобою давно грали. Ну на Хеллоуін. Було давно. Вже скоро буде весна. Ми вже це Бенді з тобою 2 роки граємо, не можемо пройти. Оце я хотів тобі казати. Що це за ящик? Це так як ящик для інструменту. Оце внизу під столом? Так. Це от такі я зробила ящички, так. Ну так. Я пам'ятаю, що тут зубка. Так, пам'ятаю. А цю відкриє ці двері. Ха-ха. Пам'ятаєш? Я перелякався. Чуть в штани не наклав. Ху.
Це лишилося що, книжка ще? Ні. Чи ляльку ти знайшов? Ще книжка лишилась? Чи ти книжку знайшов? Знайшов. А я щось відволікся, напевно. Так, що тут? Опа! Це ящик має відкрити. Скільки я знаю. Яс! А що там всередині? Нічого немає. Так, пусто. Пусто, як капусто. Я згадав! Тут є оці двері. Та-та, тут ще одна студія для малювання. Є дві, що я згадав тепер. Дві. Ми йдемо сюди. І пам'ятаєш, ми ці двері не могли відкрити. Так, вони не відкривалися. Хопа! Вже дещо знайшов. Аж вище десь є, чи не було? Нема. Там ж є. Нічого. Де в той зал, де ці треба штучки складати? Ти вже всі зібрав елементи, чи ні? Кістко! О. А вона з третьої губи! Ану, я гляну. То вже всі є елементи. Чорнилки нема, тат! А, точно, чорнила нема. Так. Вау! Ми вже такого не бачили. А в цій кімнаті, де студія для малювання, немає чорнила? Ні, я дивився. Знаєш, відео про ось цю кімнату, якою тільки що відкрив? Так, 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 так. Ні. Там під столами всюди попереглядав? Так. Я перегляну, так. То не було то чорнилки. Супчика. Ну що тут? Я пам'ятаю, тут колись було інше бенді. Так, а ти змітив, що коли ми грали, то дверки відновилися? Хм. О, новенькі. Закрити. Угу. А що тут? Не бачу. Стоп! Чор... Я сказав, стоп! Тут чорнилка є. Я знаю. Я не усипався, єс! Знайшов. Вовано так. Окей, це все. Точно допомолився. А ну дай на секунду геймпад, я хочу щось спробувати тільки. Попробувати бігти. А-а-а. А як тут бігти? Ну стоп. Та я зараз попробую. Він ходить, знаєш, а зараз. Коротше, йди в зал, то є складай ці штуки, запускайся. Там вазель треба повернути. Мрії стають правдою. Dreams come true. View. View. Сейчас
повертаю сюди. Ти блудиш, чи ти йдеш правильно? Може... Ні, правильно. Так, давай до картонки. Давай зараз. Твоє не було. А, ну зараз я попробую покрутити. Треба спочатку, вроді, поскладати ці всі фігурці, ці штучки, там важіль нажати, потім іти сюди, відкривати цей кран. Тоді почне текти з усіх дир чорнило, правильно, і з'явиться Бенді, третій кадр до дверей. Чи ні? Та-та-та, все правильно, ти все угадав. Вже навіть я пам'ятаю це. Та ти пам'ятаєш всю гру так. Майже всю, хіба що... Ну, перший розділ я добре пам'ятаю, а далі другий так собі, там якісь теж треба ниряти, крани закручу. Що, пішли сюди, складати предмети. Так, перше, що я знайшов, все оце. Рік. Позаду, от там. Ні, він вже не активується. Треба йти там то чорнило відкрити. Так. В кінозал йти, так? Так. Час ну давай. Я вже думаю, знаю, хто прожектор включив. Хто? Ну, Семі. Знову той Сашайму не спиться. Включатель. Включатель, виключатель, лякатель. Це я йому таке придумав. Що буде, якщо йти на скрипку? Я чув звук, тільки я не бачив самого самої картонки, я йшов ззаду. Опа! Я чув, почув. Оп, тепер я доступна. Ага. Це тиск. Тиск чорнила. Я пам'ятаю це. О, починає литися чорнило. По трубах піднімається тиск. Блін, другу главу граємо без світла. Щоб було страшніше. Майте далі. Чого? Ти боїшся чи що? Ні. Чекай, бо я зробити. Ти сюди? Змазав друг. Так, шукаємо вихід з цієї ситуації. Так, іди сюди. Так, це... Так, він біжить, якщо тримати цю кнопку. Так, давай далі саме. Не, це ти тригер нажимаєш оцю. Так. Left button, ліва кнопка. А, вот. Бачиш? Давай, крути кран. Чорнило.
буду сами. О! The Creator Light. Ну, правіше, бери сокеру. Бачиш, РТ. Це вже тригер. Оце це бити сокерою. А ну, я хочу прочитати. То, ага, Light to Us. Творець бреше нам. Давай, бей. Анімація оцеї штуки трохи стало швидше. Ну, давай подивимось. Змітом? Ну, зовсім трошки. Я ще б Енді в дубас випив. На. На. Та не ще пустай камеру. Ближче. Отак, уверх тепер. Що ж ці дошки треба побити. Ня-ня-ня-ня. А все, я прийшов. Тут травма не буде. Тепер ці внизу байдошки. І тільки що на доску застрілив. Не треба. Тат, готовий? Ну давай. Готовий? Точно? Точно? Давай, давай. Оце страшно. Бенді змінився. Угу, став злий. У нього катенка змінилася. Все, це кінець. Все, це кінець першого розділу? Так. Що довше? Він буде довше? Розділ 2. Зразу другого, тату. Стара пісня.